які ж чарівні твої очі. В них, наче промінь сонця заблука, про неземну красу твою дівочу, в гаю напередодні соловейка щебетав. Він щебетав мені із вечора до ранку про ніжні вуста, про дивовижну стать. Але не зміг до самого світанку розповісти все те, що я хотів тобі сказати. Я б розповів тобі, як перед сном щоночі, молю, щоб небеса мені допомогли побачити в сні знову твої очі. І жоден раз вони мене не підвели. Як можна не кохати ці чарівні очі? Я знов, наче й сам них заблукав. Як жаль, що серденька твоє дівочі хтось інший назавжди полон забрав. Так будь же ти весела і щаслива, і радість назавжди поселиться в твоїх очах. Ти тільки пам'ятай, кохання мого сила, як оберіг тебе від злої долі захищав.